Із таненням снігу на поверхню вилізли чергові проблеми, пов'язані із сумнозвісною вулицею Богдана Хмельницького. Нині про них депутатам міської ради розповіли громадські активісти. Мешканці вулиці Богдана Хмельницького декілька разів зверталися до чиновників із проханням повернути на відремонтовану частину вулиці сміттєві контейнери, які тимчасово перенесли в інші місця. Відповідь від радника з питань ЖКГ Леонтія Григорія, я отримав відповідь єдиного від кого. Я отримав відповідь, а як ви були 5 років, коли у вас були траншеї? Куди ви це носили? Туди і носіть. За словами Аркадія Берези, з особливими незручностями містянам довелося зіштовхнутися у зимовий період. Коли тротуари були слизькі, люди мусили ходити на університетську, на Сімовича біля Притка, ходити на 28 червня. Просто прохання в центрі міста, не тільки нашу вулицю, але впорядкувати, зараз уже починається весна, впорядкувати питання сміття. Крім того, у зв'язку з тривалими ремонтними роботами постраждали мережі водопостачання вулиці. Через це у багатьох будинках низький тиск подачі води. Водоканал просто каже, у вас є там розумний дядько на вулиці по прізвищу Береза Аркадій, ідіть до нього і звертайтеся. Своєю чергою громадський активіст переконує, нових розкопок на вулиці не допустять. Богдана Хмельницького більше вскривати ми не дамо. Є технічні засоби, є тиск, є газ або кислород, який можна продувати з теми з сторони будинків. Зрештою, депутати доручили департаменту ЖКГ прозвітувати про нинішню ситуацію на сумнозвісній вулиці. Також на сесію прийшов голова одного з об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Чоловік розповів, що міська влада не виконує свою частину обов'язків щодо співфінансування заміни елеваторних вузлів та встановлення теплового лічильника. Якщо ми декларуємо, Олексій Павлович, при зустрічі з головами ОСББ, що ми будемо співфінансувати і працювати разом, давайте громада, депутати, місто, департаменти будемо працювати. І хоча мешканці зі свого боку зібрали необхідні гроші, роботи так і не можуть розпочати. Цілий рік ці гроші я не можу нікуди вкласти, бо підрядник говорить, я сьогодні не можу почати роботи по встановленню лічильника, це конкретно ПП «Евріка». У мене, каже, заборгованість по місту 500 тисяч гривень. Чи я прав, чи представники департаменту можуть відповісти за це, чи ні? Є така заборгованість? Не можуть, бо виступи не обговорюються і не коментуються. Все зрозуміло. Завершуйте, будь ласка, регламент. Така категоричність мера обурила депутатів, адже зручні для Олексія Каспрука питання у сесійній залі обговорюють ледь не по декілька годин. Водночас Юрій Ковалець також звернувся до обранців із пропозицією створити комісію щодо перевірки діяльності МКП «Чернівці Теплокомуненерго». Тому що сьогодні виділені кошти ще в минулому році на утеплення теплоізоляції зовнішньої тепломережі, конкретно котельня 40-Хотинська 45А, роботи не проведені. Чи є сьогодні акти виконаних робіт, чи немає? Де ці кошти? За що ми сплачуємо кошти ці? Зрештою, депутати вирішили створити робочу групу, яка перевірить зазначений факт. Крім того, міська рада затвердила програму розвитку Чернівці спецкомунтрансу на 2017-2018 роки. Є тільки боргові зобов'язання, в основному дебіторсько-кредиторська заборгованість техніки, власне підприємство практично немає, є 3 автомобілі, які залишилися на ходу, остальна вся техніка орендується. Чиновник зазначив, що нині головне завдання – створити інвестиційно привабливу сучасну компанію. Нагадаємо, депутатський корпус тричі рекомендував Олексієві Каспруку звільнити попереднього керівника Чернівці спецкомунтрансу Олександра Іванченка. Мер зробив це лише у грудні минулого року. Водночас Олександра Летучого міський голова призначив на цю посаду без конкурсу. Олександр Докін, Іван Сірецький, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.